Війна змінила не лише міста і села, вона змінила саму тканину життя в громадах. Там, де ще вчора звучали дитячі голоси у школах, сьогодні руїни або тиша. Але навіть у цих умовах з'являються ті, хто повертає сенси і майбутнє. Благодійний фонд «Сейвд» працює саме там, у прифронтових і деокупованих регіонах. Його місія не просто відбудова, а відновлення через освіту, підтримку і спільноти. Робота фонду почалась одразу після деокупації перших територій. З часом географія розширювалася разом із викликами, які приносить війна. Наша географія почалася з перших деокупованих областей, тобто це Чернігівщина, Київщина. Так поступово ми додавали до себе в профіль різні регіони. Наступна була Миколаївщина, ми працюємо зараз з Дніпропетровщиною, Запоріжжям, ми працюємо з Харківщиною, звісно ж, тепер Сумщина. Для нас це такий східна частина, східно-північна частина України. Один із ключових напрямів – створення безпечних і живих просторів для навчання та спілкування. Там, де немає шкіл або вони зруйновані, з'являються підземні класи, освітні центри і так звані вулики. Це місця, де діти можуть не лише вчитися, а й знову відчути себе частиною спільноти. Ми працюємо з облаштуванням певного простору для того, щоб у дітей і у людей в громадах була можливість гуртуватися і бути, скажімо так, мати доступ до різних активностей. Переважно, звісно, освітніх. Тобто, якщо там прям згрубше сказати, то це там доступ до освіти в першу чергу. Але це доступ і до соціалізації, до спільнотворення, до розуміння взагалі, що в громаді можуть продовжуватись якісь живі активності. І це ми реалізовуємо в різний спосіб. Це і створення укриттів так званих, це більше схоже вже на підземні простори, тому що це досить такі місця, де можна довго перебувати. Це створення освітніх центрів, які ми називаємо вуликами. Також ми наповнюємо вулики різним таким розумним дозвіллям. Ми працюємо з містом, з програмами, які там можна реалізовувати. Окрім просторів, фонд розвиває освітні програми та підтримує підлітків. Саме вони – майбутні лідери громад, які вже сьогодні вчаться змінювати свої міста та села на краще. За роки роботи фонд охопив сотні тисяч дітей. Але тут не рахують лише цифрами, бо справжні зміни починаються не з масштабів, а з уваги до кожної людини. Ми минулого року подолали позначку в 50 тисяч учнів, з якими ми вже мали доторки різними нашими продуктами. В цьому році у нас стартувала нова хвиля надолуження, і це вже майже вдвічі збільшилося. За роки роботи Сейвед в цьому році буде 4 роки. Це вже точно понад 200 тисяч дітей, з якими ми працюємо. Ви знаєте, я не можу сказати, що якісь цифри можуть правильно проілюструвати, насправді, нашу роботу. Але я дуже тішуся тим, що Сейвед обирає серцем і обирає локації, з якими співпрацює не за кількістю дітей. Тобто ми йдемо туди, де потрібно, де ми маємо бути, де є в нас якісне партнерство з громадою, навіть якщо там 100-160 дітей. Працювати з дітьми, які пережили війну – особливий виклик. Тут важлива не лише освіта, а й підтримка, увага та відчуття безпеки. Вчителі стають не просто наставниками, а опорою для цілих поколінь. І саме через прості речі – спілкування, творчість, спільні активності – діти поступово повертаються до життя. Ми не готувалися до цих подій, і ніхто не думав, що діти, які раніше там не мали цієї позначки, такого статусу, скажімо, прифронтовості, вони отримають його і, звісно, зміняться, так як і будь-які діти в Україні зараз. Мабуть, тут дуже важливо підкреслити героїзм, насправді, тих вчителів, директорів, всіх, хто знаходиться на місцях, тому що це люди, які пережили разом з цими дітьми певні події,
і вони обирають залишатися в Україні в цей час і рухати далі свою професію, попри великий спектр складнощів. І є багато програм, насправді Совет не кваліфікується так, як фонд, який займається там, з травмоінформованим підходом або конкретно якимись такими правильними, скажімо, виробленнями політик в цьому напрямку. Але при цьому ми маємо партнерів, ми дуже тісно співпрацюємо з ЮНІСЕФ, з Ізраїд, з Вулики стали символом цієї роботи, місцем, де навіть серед руїн з'являється нове життя. Їхнє відкриття – складний і довгий процес, який вимагає координації, ресурсів і довіри, але результат вартий зусиль. Це дуже важко. Це насправді важко в контексті різності, співпраці з регіонами і з громадами, звісно. Тобто це дійсно треба організувати повністю співпрацю від паперів до розуміння, де це буде, як це буде, знайти людей, які зроблять нам ремонт, все якісно закупити, організувати повністю облаштування цього центру, тому що це важливий момент, саме середовище. Бо середовище дуже впливає на різні фактори і в дітей, і в дорослих. Коли, знаєте, от там в 23-му році, я пам'ятаю, в нас було дуже багато вуликів, ми робили там, де не було нічого. Тобто ми приїжджали і в амбулаторії робили вулик там десь під землею, бо там залишився якийсь один підвал, в будинках культури. І це важливо знайти це приміщення і сказати їм, що от ви зараз живете на цих руїнах, але ми зараз зробимо цей центр, і от може бути інакше. Не зневірюйтесь. І нам вдавалося. Але найбільша цінність цієї роботи у дітях, у їхній щирості, енергії та здатності мріяти навіть у найтемніші часи. Саме вони – ті, хто будуватиме майбутній світ. І, дивлячись на них, з'являється віра, що Україна вистоїть і стане сильнішою. Я бачу, що вони допоможуть нам виграти в цьому всьому. Тому що дуже мало виграти війну, насправді, завершити бойові дії. Треба виграти мир. Треба розуміти, з ким ми будемо його будувати далі. Я дивлюся на них і думаю, вони там, просто це моща. Вони молодці, вони можуть. Дуже класні. І тому я вірю в людство разом з ними. Я маю надію, що ми все зможемо, переможемо і разом досягнемо класних успіхів.